З понеділка у нас розпочалися роботи по капітальному ремонту тротуару по вулиці Богдана Хмельницького. Даний проект був поданий мешканцями міста в 2020-2021 році. За нього проголосували, здається, близько 45% всіх людей, які приймали участь. Враховуючи навантаження на наш міський бюджет, там в 2021 році він був частково профінансований, але кошти не витрачались. Тому що під час розробки і консультацій з проектними організаціями всі вони говорили, що вартість даного проекту буде значно більше, чим передбачалось громадським бюджетом. В 2023 році виносились потреби по капітальному ремонту тротуарів, дорожнього покриття, і депутати підтримали, скажімо так, ініціативу профінансувати громадський бюджет, виділити на нього кошти. На початку року була замовлена проєктна документація на даний об'єкт, так званий бульвар, але хочемо поправити, що тротуари будуть виконані від вулиці Тараса Шевченка, від лікарні, аж до стадіону «Локомотив», який знаходиться вище по вулиці. З понеділка підрядник розпочав виконувати роботи. Проєктом у нас передбачається видалення всіх дерев по самому бульвару з лівої і з правої сторони по тротуару, тому що кормова система, там близько 30% дерев, заважає нормальному облаштуванню нового покриття з плитки ФЕМ на тротуарах. Тому було прийнято рішення повністю вичистити даний об'єкт від зелених насаджень для спланування рельєфу та відновлення нормального пішохідного тротуару. З вівторка підрядник дійсно приступив. Дуже багато скарг від мешканців, дзвінки щодо нас в управління ЖКХ, щодо диспетчера міської ради. Також дзвонять, викликають поліцію. Згідно чинного законодавства, якщо видалення зелених насаджень передбачається проєктом на реконструкцію, капітальний ремонт або будівництво різних об'єктів, погодження не потребується, оскільки були внесені зміни в постанову 1045, яка передбачає, що якщо проєктом передбачається видалення зелених насаджень, будь-яких, вони видаляються без погодження виконавчого комітету. Ці роботи по видаленню, скоріш за все, буде розподілено на два етапи. Перший етап підрядник виконує посередині об'єкту, потім буде корчування пнів з подальшим уже облаштуванням самого тротуару. Згідно даного проєкту, ми облаштовуємо, здається, 5500 квадратних метрів тротуару. Зліва і справа буде висаджено нові зелені насадження «Ценотус». По самому бульвару буде висаджено сакура. По проєкту, якщо я не помиляюсь, загальна кількість зелених насаджень, які планується під видалення і нову висадку, збігається майже до одиниці. Тобто, в залежності від виконання робіт, можливо, будуть невеличкі зміни в розташуванні нових дерев. Даним проєктом передбачається облаштування 25 місць відпочинку для населення. Кожне місце буде облаштоване лавочкою, урною та вуличним освітленням. Буде замінено бетонний камінь на протяжності по вулиці Богдана Хмельницького в даній частині, оскільки він повністю зруйнований. Там залишилось до 20% обсягу. Даний проєкт частково буде пересікатися з іншим нашим проєктом, який розпочали в місті Сміла. Це безпечне місто. На даній ділянці буде облаштовано камери відеонагляду, що в подальшому дасть змогу більш швидше реагувати на руйнації, порушення. Кошторисом передбачено встановлення бар'єрного огородження і відновлення перильного огородження на самому місточку, який знаходиться нижче біля церкви. Найближчим часом у нас підрядники розпочинають виконувати роботи по проїзду між вулицями Богдана Хмельницького та Громова. Наступний об'єкт – це буде захисників України. Він зараз знаходиться на стадії перевірки тендерних документів. І третій об'єкт – це вулиця Громова. Тобто кожну неділю фактично у нас буде розпочинатись нова робота по кожному об'єкту. На цей рік в плани у нас залишилась вулиця Мічуріна та вулиця Кармелюка. На даний момент проєктна документація по вулиці Мічуріна знаходиться на стадії погодження та буде направлена на експертизу. Вулиця Кармелюка, проєкт зараз на стадії розробки.